Попри те, що Миколаївська обласна філармонія через аварійний стан свого приміщення для репетицій змушена вести кочовий спосіб життя, її музиканти продовжують працювати і радувати своїх прихильників. Цього разу підготували святкову концертну програму на честь Всесвітнього дня музики. На глядачів, які завітали на концерт до будинку культури будівельників, чекала програма у двох відділеннях. Її підготували камерний оркестр та ансамбль «Узори», а також гурт «Вільні козаки» і колектив «Art Colors Band». Ансамбль «Узори» і камерний оркестр, вони зіграють совмісне произведення одне, яке буде являтися своєобразним переходом від виступлення одного колективу до іншого, тобто буде такий нон-стоп. И такая же подача будет и у «Вільних козаків». Кожен колектив приготував свої сюрпризи глядачеві. Це несподівані аранжування давно відомих і знаних композицій, а також оригінальне виконання номерів. Нарешті зал, про який вони мріяли, ми знайшли. Тепер чекаємо на вас з тим, щоб разом радіти кожної миті зустрічі з творчими колективами нашої філармонії. Тож бажаю вам, хай музика лунає завжди в вашому серці і душі. Приміщення, в якому раніше перебувала обласна філармонія, зараз знаходитись небезпечно для життя. Тож артисти змушені постійно шукати місце для репетицій. Цього літа їм люб'язно надали зал клубу залізничників, але взимку там знаходитись неможливо, адже в приміщенні багато років відсутнє опалення. Поэтому перезимовать там было бы невозможно. И средств на ремонт тоже нет. Ни у них, ни в областном бюджете, чтобы сделать там отопление. Поэтому вот нас любезно приютил клуб строителей. Тут є всі умови для роботи філармонії, тож артисти обіцяють щомісяця радувати новою концертною програмою. А вже у жовтні чекають на столичних гостей. Это будет и ансамбль песни и танца «Гуцулия», и Оксана Мадараш приедет с новой программой итальянской музыки, и будет с нашим камерным оркестром эту программу давать. Потом Елена Гончарук, тоже киевская певица, будет выступать. Наталья Якобсон, Юлия Кускова, телевизионные новини Миколаевщины.